Ремонт доріг, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів – це головна мета комунального підприємства «Шляхоремонтно-будівельне управління». У Кременчуці активно ремонтують автомагістралі. Сьогодні бригада шляховиків працювала у районі Керченської. По вулиці Керченській проводиться укладання асфальтобетонного полотна. На даному об'єкті задіяний новий асфальтоукладач, самоскиди на базі КРАЗа, МАЗа і два катки – один гладковальцевий, один на пневмоходу. Містяни схвально оцінюють роботу фахівців КП ШРБУ, адже вони щодня бачать роботу комунальників на дорогах. Очень добросовестно и качественно. И по дворам она По прям дворам сделала, отлично, и мы довольны. великолепно. Очень хорошо, что ремонтируют дорогу. Теперь можно будет по ней ходить и даже ездить. Все очень хорошо, что сейчас и плитку у нас сложат, и дороги. Ремонтні роботи спрямовані на утримання доріг у належному стані і забезпечення комфортного пересування учасників дорожнього руху. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.